І більш докладно на цю тему та загалом про ситуацію в агросекторі зараз поговоримо наживо із нашим гостем. Дмитро Соломчук, народний депутат, член парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики, доєднався до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні! Слава, вітаю. Отже, блокування імпорту українських зернових – це новий європейський тренд, список країн розширюється. Чим це може обернутися для наших аграріїв? Ну, на моє переконання, це помилка європейських країн через те, що це призведе до підняття цін на їхніх полицях. І тут, знаєте, між фермерами потрібно знаходити спільну мову, і зараз цим займаємося, як і українських, так і польських, через те, що українські аграрії точно не впливають ніяк на ціну. Ціна котується на біржах, є світова ціна, і, на жаль, українські аграрії отримують завжди меншу ціну, витрачаючи кошти на логістику, ніж там польські, чи французькі, чи румунські, чи будь-які інші європейські, тому що додатково ще витрачається до 100 доларів на доставку, і от український аграрій за тонну своєї продукції завжди отримає орієнтовно на 100 доларів менше. Так що питання піднімається, питання обговорюється з країнами і в групах дружби парламентських, і на рівні урядів, і з Брюсселем, щоб була додаткова підтримка, особливо малих аграріїв, на 1 гектар землі, тому що в таких умовах це дуже важливо. Ви розглядаєте альтернативні ринки цим ринкам цих країн? І тоді які це країни? І взагалі, як бути з напрацьованими минулого року логістичними маршрутами? Ну, логістичні маршрути на сьогоднішній день, які були напрацьовані за минулий рік, працюють. Потрібно ще зважати, що якщо обмеження є на реалізацію продукції там в Польщу, то сама Польща не так багато, не таку великий відсоток закуповувала через Польщу там транзитом від загальної кількості. Експортувалися орієнтовно там 10%, але це в більшості був транзит, а не внутрішній польський ринок. Я думаю, що за якийсь місяць всі ферми Європи побачать, що не так причина в цьому українських, взагалі немає в чому звинувачувати тут українських фермерів, і експорт, і ситуація вся стабілізується. А наскільки стабільним є зараз зерновий коридор? Як можемо бути впевнені у його роботі та готовності наших партнерів забезпечувати безперервність поставок? На минулому тижні не зовсім був стабільний, але на зустріч до Туреччини їздив Олександр Кубаряков, віце-прем'єр-міністр. Перейшли нові домовленості з турецькою стороною, і судна знову почали інспектуватися, заходити на завантаження. Надіємося, що і так далі буде стабільно працювати. Цілком очікувано те, що площі посівів зернових цього року зменшиться. Як це вплине на структуру ринку і чим ефективно можна замінити зернові? Посіви зернових зменшились у зимах десь на 40-45%. При весняній посівній зернових сіють не таку велику кількість, тому що на хліб в основному використовуються зимні культури. Для України повністю цього вистачить, з запасом, що ми зможемо експортувати не 1 мільйон тонн. Але, на мою думку, в світі пшениця осінню може піднятися в ціні. А в Україні? В Україні не скажу так точно через те, що думаю, що якщо підніметься не значно, на декілька відсотків, тому що у нас їх буде достатньо велика кількість для внутрішнього ринку і точно не буде дефіциту, а на світових ринках може піднятися ціна через там можливий дефіцит в країнах, які цього потребують. І повернемося на рік тому, на початок повномасштабної війни. Перші півроку Україна була заблокована в експорті. Чи відчуваємо ми нині наслідки і скільки часу ще відчуватимуться наслідки цієї продовольчої блокади?
Дивіться, наслідки є завжди, перш за все, економічні, через те, що наші аграрії не доотримують достатню кількість коштів через ці блокади, але всі працюють, розуміють, що війна, потрібно працювати на перемогу, сплачувати податки. От навіть от постійно в селах, і скажу, ситуація от кардинально змінилась, що навіть одноосібники, які колись не сплачували податки, багато реєструються офіційно і показують свої орендовані землі, власні, сплачують земельний податок, всі інші оформляють офіційно людей на роботу. І тут, ну, чесно кажучи, немає що сильно там жалітися, потрібно сіяти, і всі засівають, і це відбувається виключно завдяки нашим воїнам, які нас захищають. І тут не місце для жалоб і скиглення. Яка ситуація з наповненням зерносховищ? Тому що, знову ж таки, рік тому нам навіть передавали, як мені підказує мій редактор, портативні пересувні зерносховища. Так, в тому році одним з перших надали рукава для зберігання, це фундація Говарда Баффета, потім надавали там і уряд Канади, і інших країн, різні організації, в загальній кількості більше 30 тисяч. Їх було надано рукавів в Україні. Цей рік зі зберіганням все залежить від експерту, від погодних умов. Якщо якби погодні умови будуть стабільні, не буде високої вологи осінню, то місць для зберігання повністю нам буде достатньо і вистачить. Пане Дмитре, от така цифра, майже 9 мільярдів доларів, це сума прямих збитків в агросекторі за рік повномасштабної війни. І цифра, за прогнозами експертів ринку, буде лише зростати. Чи є можливість мінімізувати втрати аграріїв, за рахунок чого? І чи є точка неповернення, після якої відновити наш агросектор буде вкрай складно? Ну, є втрати, які понесені через російську окупацію, ракетні обстріли, це знищення техніки, приміщень, знищення полів. Це одне, а інше втрати, це, так можна сказати, не доотриманий прибуток. І тут питання в тому, що потрібно більше відкривати внутрішньої переробки. І це сьогодні відбувається, відкриваються нові олійні цехи, відкриваються нові цехи по КМБКМам. І ставити ставку на те, щоб випускати фабрикати, напівфабрикати, в першу чергу комбікормову базу, протеїнову комбікормову базу для тваринництва, для аквакультури та постачати в європейські країни, азіатські, тому що вони дуже цього потребують і цього не вистачає. Комбікормова база – це має бути от одне з головних в сільському господарстві в Україні по виробництву та експорту. Я вам дякую, пане Дмитре, що ви доєдналися до нашого ефіру, за вашу розповідь. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат, член парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики.